Привіт, друзі! Сьогодні ми розкажемо про черевики, які стануть невід'ємним супутником в будь-якому місті та за його межами. Тож, представляємо вам Salomon Shelter. Що робить ці черевики такими винятковими? Дозвольте я відкрию вам таємниці їхньої унікальності. Почнемо з технологій. Водонепроникність. Черевики оснащені технологією Climate Salomon Waterproof, яка гарантує повну водонепроникність. Це робить їх ідеальним виробом для міста, де неочікуваний дощ може перешкоджати піші прогулянці. Особливо, якщо ви живете у Львові. Черевики забезпечують ефективний теплозахист при низьких температурах. Це робить їх ідеальними для міського використання в холодну пору року. Амортизація та підтримка. Технологія Energy Cell у підошві черевиків забезпечує відмінну амортизацію, зменшуючи вплив нерівності дороги. Це додає комфорту під час тривалих прогулянок по місту. Гнучкість та легкість. Завдяки використанню легких матеріалів черевики надзвичайно гнучкі, що робить їх комфортними для активного руху в міському оточенні. Дизайн. Сучасний та стильний дизайн черевиків робить їх відмінним вибором для міського життя. Вони легко поєднуються з різними стилями одягу та додають елегантності вашому образу. Так що ж, почекаємо ваші враження в коментарях нижче, якщо ви вже випробували Salomon Shelter. А для тих, хто ще не вирішився, переходьте за посиланням в описі відео, де ви можете отримати додаткову інформацію та придбати свою пару. Не відкладайте свій комфорт на завтра. Зробіть крок зручністю та стилю з черевиками Salomon Shelter. Чекаємо у Шамбалі.